тяжелі камни ляжуть. Ой, верніться, літа мої, хоч до мене в гості. Ви знаєте, що Кличківка давно славиться піснями. Вона дуже гарно співала, Кличківці. Багато голосся, знаєте, є сіальт і бас, і дискант. І не то, що це хтось нас учив, там, щоб я альт брала альтом чи там, а якось сама знаєш, куди мені це треба. Якщо, наприклад, хтось бере під перший голос, то я вже не буду брати під перший голос. Я зразу переходжу на третій голос. Я чую, що там треба третім голосом, я третім голосом беру. Води там дати, так? Зараз дамо. Зараз водички дамо, підрожки. Моя рибочка, ну зараз дам води. Я не знаю, чи там... Зараз залучу. Тихо, Джек, водички дам. Жара, звісно. Я розумію, жара. Як піду я в сад зелений, наламаю лому. Завів мене дурний розум на чужу сторону. Завів мене дурний розум на чужу сторону. А в чужій сторонці ні батька, ні неньки. А я сяду та й заплачу гіркими сльозами. Як зірву я з рожі квітку та й пущу на воду. Пливи, з рожі квітка, аж до мого роду. Пливи, з рожі квітка, аж до мого роду. Це він. А це ж куря. Ціпуні! Пить, ціпочки, ціпуні! Ціп! Нащо ж ти мене, мати, на світ породила? А як породила, чом ти не втопила? Скажи мені, моя мати, де ти до
людила, чи у морі утопила, чи в полі згубила, як у полі загубила, то піду і шукати, як у морі утопила, буду його рювати. Ой, матінко моя, тепер я не твоя, хіба тоді твоя буду, як строку й добуду. Ой, матінко, зірко, як у строку гірку, ні доїсти, ні допити, ні сісти, спочити. Варила, варила, небагато трошки, нема ж тобі, моя доню, ні миски, ні ложки. Що миска розбилась, ложка й розлупилась. Така вже ти в мене, доню, нещасна вродила. Я дуже хотіла попасти в дерево. Чую, співають тут у мене недалеко, просто через вигон жила Таня. Тоже в неї дуже гарний голос був перший. А в мене дітки були маленькі. Це десь був 69-70 рік. О, ну, думаю, ну нехай. Діти в мене повиростають, тоді вже я піду. Пішла я. Це вже 26-й рік я вже з ним. Ну, я дуже любила. Мене батько дуже співав. Бабуся хорошо співала. І я дуже любила Україну. От у мене вже діти, вже вони не люблять. Їм якби таке щось сучасне. А я дуже люблю. Було, посідають раніше, свіжини дбували, свайбиж. Посідають, і я в куточку і слухаю пісні. Ой, давно-давно у матінки було. З мальку співай. Я ж кажу, як досадно пісні співаю таку, якусь жалобну. Як щось настроєння веселіше, значить і пісня така лється. А ще як яка пісня понадобиться, так скільки полю, стільки я й співаю. Хоч і на ланці було, так співаю і сама собі. І в дворі так. Що роблю, і співаю. І дід мене, що робить, і співа. На пошта привезли письмо,
ще чула, миленька, вбито милого. Ой, ще чула, миленька, вбито милого. Ой, біжить же ж, миленька, біжить і кричить. У германську землю, де милий лежить. У германську землю, де милий лежить. Вітаю, до мене хоч в гості. Не вернуться вже ніколи. Вже як молодость пройшла, все кончилось. Ой. А саме хуже, як ми вже нам не смішно казала тут одна. От я, каже, ніколи тепер оце не засміюсь так весело, як ми сміялися. Давно-давно матінки була. Бо рвацьке є біль.
плаче. Побіла моті. Вірний товариш.